Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Оцей Лисюк Дмитро Сергійович, який в 2019 році був командир 8-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади ЗСУ підполковником і був засуджений до штрафу 119 тисяч за контрабанду та подальший продаж сигарет Луганської Народної Республіки, позавчора вишукував кращих артилерістів бригади для нагородження. Але сам не приїхав, а через 32 хвилини після подачі команди на шокування по місцю дислокації був нанесений ракетний удар російською ракетою «Іскандер-М», пише професор Зіновій Бібрецький. Сьогодні він комбриг 128-ї бригади полковник. Контрабандист зі зв'язками в ЛНР стає комбандиром, бригади полковником і звільнення бойового командира ССО генерала Хоренко, як перед тим генералів Муженка, Кривоноса, Марченка, Гордійчука. Це вже повний піздець, чи дайте йому іще 100 днів, он учиться. 28 загиблих, 53 поранених, 128-ма окрема гірсько-штурмова закарпатська бригада. На жаль, підтвердилася інформація про загибель наших воїнів від ракети РФ, написав Михайло Волинець у Фейсбуку. Нагадаємо, 3 листопада на Запоріжжі російські окупанти вдарили по особовому складу 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Пабліки повідомили, що внаслідок атаки загинули військовослужбовці, а також поранені цивільні громадяни. На Запорізькому напрямку у фронті 3 листопада сили РФ завдали підступних ударів по 26 населених пунктах у Запорізькому, Пологівському та Васильівському районах, повідомили вчора, 4 листопада, Збройні сили України. Зокрема, вдарили ракетою «Іскандер-М» по особовому складу 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, внаслідок чого загинули військовослужбовці, також поранені різного ступеня важкості отримали місцеві мешканці, зазначають українські військові. Як раніше повідомляло «Закарпаття онлайн», у п'ятницю 3 листопада стало відомо, що на війні поліг відомий ужгородець Сергій Кузнєв. Як з'ясувалося згодом, він був числі воїнів 128-ї бригади, які загинули у селі Зарічне Запорізької області під час публічного нагородження. За інформацією «Закарпаття онлайн», станом на той час загинуло понад 20 військових, ще 50-60 поранено. Внаслідок ракетного удару по українських військових у Запорізькій області 3 листопада загинув також командир артилерійського взводу 128-ї бригади капітан Дмитро Мілютін, таксист. Про це повідомили у Виноградській міськраді. Як розповів у телеграма військовий журналіст Андрій Цаплієнко, Дмитро Мілютін двічі пішов на війну доброволцем, захищав країну під час АТО та повномасштабної війни. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!